Голка, кольорові нитки, шматок білого полотна, душа майстра вкладена у кожен виріб. Так століттями на світ народжується один з найцікавіших українських промислів – вишивка. Її виникнення та поширення губиться в глибині тисячоліть. Відомо, що золотими нашивками і зображенням тварин та символіки щедро орнаментували свій святковий одяг ще скіфи та сармати. Відтак, найдавніший одяг такого типу на Україні датується першим століттям до нашої ери. З часом техніка вишивки змінювалася, а вона сама здобувала щораз більшої популярності. Відомо, що вже в 11 столітті княгиня Анна, сестра Володимира Мономаха, започаткувала навчання вишивки у монастирських школах. А трішки пізніше виникли цілі цехи, де навчались цьому непростому ремеслу. Зараз кожен регіон нашої країни має свої традиції та візерунки. На Полтавщині вишивають переважно білими нитками, зрідка – червоними чи сірими. Візерунки обводять чорними чи кольоровими смугами. Якщо сорочку чи рушничок вишивають всіма барвами – чорними, червоними, зеленими чи синіми – будьте певні, що вони виготовлені на Покутті чи Гуцульщині. Для кожного українця будь-яка вишита річ є не стільки елементом побуту, як чимось сакральним. І коли бабусі дістають із шафи свої скарби-вишиванки, неможливо очей відвести від них, бо кожна сім'я має свою казку у візерунках.